Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Друга хвиля COVID-19. В Україні черговий антирекорд. 921 захворіли на коронавірус. Причина – недотримання карантинних правил. Перспектива загуркотіти за грати. За побиття журналістки телеканалу «Відкритий» поліція відкрила кримінальне провадження. Порятунок потопельників. За таким сценарієм пройшли навчання ДСНСників Дніпропетровщини. По слідах Олександра Поля. Журналістам Дніпра провели екскурсію, присвячену першому почесному громадянину міста. Стрілки знов взяли в руки зброю. У Дніпрі стартував міський чемпіонат з кульової стрільби. Про це та інше більш детально. Друга хвиля ковід. В Україні черговий антирекорд. 921 захворіли на коронавірус. Причина – недотримання протиепідемічних правил населення. Про це сказав на позачерговому засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нині вже дві області мають переповнені наполовину лікарні. Це є початок хвилі COVID-19. Єдиний порятунок – соціальна дистанція, масковий режим, дезінфекція. Зважаючи на ситуацію, уряд посилить контроль за дотриманням карантину в регіонах. Уряд не може і не буде стояти осторонь, звісно ж. Ми будемо посилювати контроль за дотриманням протиепідемічних заходів. Звертаюсь до пана Віктора Ляшка. В регіони для контролю має виїжджати керівництво Міністерства охорони здоров'я на чолі з головним санітарним лікарем. Так само буде посилено контроль з боку Національної поліції, з боку Держпродспоживслужби. Сьогодні всі відповідні наради були проведені, і ми будемо діяти далі жорсткіше для того, щоб українці були в безпеці. Перспектива – загуркотіти за грати. За побиття журналістки телеканалу «Відкритий» розпочато кримінальне провадження. Відомості, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, повідомили у міському відділку поліції. Кристину Малікову побили на зйомці у продовольчій крамниці Дніпра. Працівники магазину потрапили в об'єктив, бо не дотримувалися карантинних вимог, були без масок, а на полицях лежали неприкриті кулінарні вироби. Продавчині накинулися на дівчину, відібрали телефон та видалили зняти відео. Коли на виклик приїхала поліція, власниця магазину не стримувала емоцій і продовжувала вести себе агресивно. Придя в магазин, я увидела, что посетители без средств индивидуальной защиты, а продукция не накрыта. Продавцы работают тоже без индивидуальных средств защиты. Представившись, что я журналист телеканала «Відкритий», я начала фиксировать правонарушения. Увидев эту съемку, на меня вылетает продавец, сотрудник магазина, и бьет меня по рукам, пытаясь отобрать у меня телефон. Применив физическую силу, они забирают у меня телефон и убегают в подсобное помещение. Кое-как удалось забрать телефон. Перед этим они успели удалить видеоматериал зафиксированного нарушения. За фактом перешкоджання журналістській діяльності в одному з магазинів по вулиці Староказацькій в місті Дніпро, що мало місце 18 червня 2020 року, слідчі Шевченківського відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Наразі триває досудове розслідування. Пограбували у власній автівці. 19 червня невідомий сів у машину до чоловіка і, погрожуючи пістолетом, забрав дві сумки з грошима. Постраждалий зателефонував 102 після того, як зловмисник втік, кажуть у Дніпровському відділку поліції. Знадобилася чоловіку і допомога медиків, крадій розбив йому голову. Постраждалий детально описав нападника і вказав, куди він побіг. Триває розслідування. 7 організацій Дніпра об'єдналися для боротьби з домашнім насиллям. Раніше вони надавали допомогу та підтримку жертвам нарізно. Зараз, щоб діяти результативніше, вирішили згуртуватися. Підписали меморандум і розподілили між собою обов'язки. Про плани та життєві історії порятунку розповіли нашій Юлії Демченко.
Людмила Коломоєць знає чимало трагічних жіночих історій, але ще більше – історії психологічного зцілення та відродження. Понад 3 роки вона очолювала шелтер допомоги жінкам, які постраждали від домашнього насилля. За цей час там отримали допомогу сотні жінок. Фахівці не дали зламатися морально, підтримали юридично та фінансово. В день у мене від 5 до 8 дзвінків, але це не всі случаї, які потребують екстреного вмішательства. І случаї, коли можна переадресувати в іншу організацію, або там назначити консультацию через неделю, если у женщины есть жилье, если она находится в данный момент в безопасном месте. Но если это экстренный звонок, бывают же такие звонки, когда женщина просто выбежала из дома, и она не знает, куда ей пойти. Даже до момента приезда полиции ей надо куда-то, куда-то вообще голову преклонить. Отримала допомогу та знайшла підтримку фахівців і ось ця жінка. Вона не хоче демонструвати обличчя, але свою історію погодилася розповісти, щоб інші жінки не боялися говорити про насилля у родині. Він мог побити, і через час він уезжал и мог привезти цветы мне, детям шарики и сказать, что все нормально, это просто такая игра. Таке ставлення жінка терпіла 9 років. Спочатку чоловік заборонив їй спілкуватися з рідними та друзями, змусив звільнитися з роботи і за будь-якої нагоди не нехтував рукоприкладством. І все це на очах у маленьких дітей. Тільки зараз за допомогою фахівців ця жінка змінила спосіб життя та поступово уговтується від тривалого морального та фізичного насилля. Її кривдник повинен понести відповідальність. І ще наразі таке дуже боляче питання – це відновлення психологічного стану дітей, тому що діти, які протягом, як було сказано, 9 років спостерігали насильство над їх матір'ю, вони сприймають вже це як, можливо, як норму. Звільнитися від насилля ця жінка змогла за допомогою проєкту «Пані Патронеса» та громадських організацій, які надають допомогу жертвам насилля. Раніше вони діяли окремо, але зараз вирішили об'єднатися, аби діяти ефективніше. Зібрали 7 організацій, різні організації. Є юридична організація, є організація, яка предоставляє психологічну підтримку, є організація дуже мощна, це фонд «Помагаємо», який збирає гроші для якісного супроводження, взагалі для виживання, собственно, для цього процесу. 7 організацій підписали спільний меморандум, розподілили між собою обов'язки. Таким чином, розраховують, зможуть усебічно підтримати жінок Дніпропетровщини, які постраждали від насилля. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Для жінок, які постраждали від домашнього насильства, на Дніпропетровщині працює гаряча лінія. Її роботу подовжили до 31 липня. По допомогу можна звертатися за телефоном 0800 505 085. Дзвінки безкоштовні з будь-якого мобільного оператора. Волонтери гарячої лінії працюють по буднях з 18 до 22. На зв'язку – професійні психологині, які мають досвід роботи у кризових ситуаціях. Місія здійсненна. Рятувальники провели навчання на одному з пляжів Дніпра. У такий спосіб нагадали відпочивальникам – вода може таїти небезпеку, якщо нехтувати правилами. З початку 2020-го на річках Дніпропетровщини загинули вже 19 людей. Як убезпечити себе на воді? Майстер-клас від надзвичайників бачила наша Марія Бондар. Чаще в пляжі потребує допомоги. Так водолази-рятувальники мчать на допомогу тим, хто тоне. За постраждалим, який посеред річки, вирушають на аварійно-рятувальному човні «Колібрі». Дістають потерпілого за допомогою мотузки та оперативно доставляють на берег. Вимірюють тиск, перевіряють дихання та надають першу допомогу. Дихання проводиться. Зігріть. На щастя, цей випадок – лише навчання. За легендою, постраждалого – переохолодження. Ми оказуємо допомогу догоспітальну. Зігріваємо, даємо теплу воду. І якщо нема потреби, ми можемо відпустити хворого додому. А ось цей умовний потопельник недалеко від берега. За ним водолаз-рятувальник пірнає у воду. Аби врятувати людину, часу обмаль. Так починає вивільняти його до берега. Пан Євген наголошує, зазвичай ті, хто тонуть, не кличуть на поміч. На це не вистачає сил. А щоб врятувати потопельника, сил потрібно чимало, каже водолаз. Якщо він до тебе обличчям, треба піднирювати під нього, обпливати його з іншої сторони, ззаду підпливати, хватати його під підборіддя рукою, лягати на спину
і пливти. Коли постраждали на березі, головне не втрачати ні секунди. До приїзду швидкої треба надати потерпілому допомогу та якнайшвидше відновити дихання. Найперше – зробити непрямий масаж серця. Для цього потрібно покласти постраждалого на тверду поверхню та звільнити грудину від одягу. Починаємо наші СЛР, алгоритм серцево-легеневої реанімації, 30 натискань і 2 вдування. Такі навчання ДСНСники проводять регулярно у пляжний сезон, адже ті, хто обирає відпочинок на воді, часто нехтують правилами безпеки. З початку 2020 року на річках Дніпропетровщини загинули вже 19 людей, з них троє – діти. 8 смертельних випадків зафіксовані у червні. Щороку з початком купання сезону кількість нещасних випадків на водоймах зростається. І цими навчаннями ми хотіли ще раз, по-перше, потренувати себе, свою службу, своїх співробітників, а також показати населенню області і міста те, що існує така служба, вона готова надавати допомогу. Навчання та майстер-клас для містян рятувальники провели на Монастирському острові. Ми запитали відпочивальників, яких заходів безпеки вони дотримуються. Обов'язково бути трезвими, тобто не злоупотребляти алкоголем на пляже і внимательно слідити за дітьми, тому що діти граються, можуть захлібнутися в волні, тому обов'язково за ними треба слідити. Правила безпеки, використовуємо, не запливаємо за буйки, в сильно холодну воду не заходити, щоб не було судорог, і так дивимося за дітьми, щоб сильно глибоко не заходили. Плюс тут спасательні служби, тобто вся надежда, если что, на них. Это важно, конечно. В конце концов, может произойти все, что угодно. Любые ситуации, травмы, и в конце концов, подтопление, все, что угодно. Там здесь есть хоть какая-то возможность быть. Аби бути врятованим, необхідно обирати офіційні пляжі. У Дніпрі їх три – Монастирський, Мануйлівський та Придніпровський. Якщо бачите, що хтось із відпочивальників потребує допомоги, викликайте 101 та 103. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Набратися сил і відволіктися від турбот. Медики, психологи і навіть фінансові консультанти радять цьогоріч після всіх хвилювань гарно відпочити. Кажуть, варто порадувати себе хоча б тижневою паузою в роботі. Через закриті кордони та всесвітню пандемію місць для відпусток небагато. Але варіанти за бажанням знайти можна. Головне, відзначають експерти, чітко визначити суму, яку ви готові витратити на подорож і не переступати фінансову межу. Рекомендую отдохнуть, съездить в отпуск. Съездить можно, арендовав палатку, например, и уйти куда-нибудь в лес. У нас, слава богу, в Днепропетровщине очень много таких мест. Аренда палатки стоит там от 70 гривен в сутки. Пожалуйста, берите компанию или свою семью и отдыхайте, это вам обойдется очень дешево. Если совсем уже такая ситуация, когда вообще нет денег на отдых, пожалуйста, бесплатные городские пляжи вам в помощь, отдыхайте. Аби відпустка була в радість, слід подбати і про меню. Молочна продукція, ковбаса, в'ялена риба та консервація – найбільш небезпечні влітку. При неправильному приготуванні та зберіганні їжі можна отруїтися, наголошують дієтологи. Фахівці радять не залишати приготовлені страви на сонці, ретельно мити овочі та фрукти, перевіряти на упаковці строки виготовлення продукції. Крім того, влітку краще переглянути свій щоденний раціон, мінімізувати вживання м'яса, урізноманітнити кількість овочевих страв, пити більше води. А в разі харчового отруєння – звернутися до лікаря. Найголовніше, про що нам треба потурбуватися, щоб компенсувати зневоднення. Буквально кожні 10-15 хвилин пити по невеликій кількості води. Якщо ми собі або особливо дітям здатні компенсувати зневоднення, це фактично половина справи для того, щоб організм впорався з отруєнням. Також непогано мати з собою соду, робити розчин, який допоможе, саме лужний розчин допоможе організм вивести з інтоксикації. Без даху над головою та майна. В
Все, що нажили за багато років, понад півсотні жителів Кам'янського втратили через пожежу. Вогонь зробив двоповерхову будівлю на вулиці Генерала Дубініна, 5, повністю непридатною для проживання. Вона зайнялася о 4-й ранку минулого тижня. Налякані мешканці вискакували з квартир практично у спідній білизні. Десенесники приїхали оперативно, проте пожежа поширювалася надто швидко. Де зараз проживають погорільці та як влада вирішує житлове питання постраждалих кам'янчан – далі у сюжеті. Пані Лілія – одна з постраждалих через пожежу в будинку по вулиці Генерала Дубініна в Кам'янському. Її квартира згоріла вщент. В жінки залишилася лише сукня, у якій вибігла на вулицю о 4-й. Дуже важко, тому що більшість нас вискочила. Просто у мене одна платочка. Квартира моя, от вона красиво смотриться, може там посмотрети. Абсолютно нічого не спаслося. Більшість мешканців цього двоповерхового будинку прожили тут все життя. Розповідають, все, що надбали за багато років, пішло прахом. Я лично поставила электробатареи, отопление осенью. Представьте, сколько это мне стоило. А теперь мы вообще опять почти бомжи. Жильці сусідніх будинків кажуть, вночі помітили перебої з електрикою, а потім побачили й пожежу, тому одразу викликали ДСНСників. Я вискочила теж в ночнушки, почала це все знімати одразу на відео, дзвонити в пожарну. Кам'янчани розповідають, полум'я розповсюдилося дуже швидко, тому коли прибули рятувальники, дах будинку та дерев'яні перекриття 12 квартир, розташованих на другому поверсі, згоріли повністю. Пожежу ліквідували лише о 8-й годині. На гасіння пожежі в цілому було подано 6 волів. До гасіння пожежі залучалось 6 автоцистерн та одна автодрабина і більше 30 чоловік особового складу. З причиною пожежі займаються правоохоронні органи, національна поліція. Погорільці створили групу у соцмережах. Там діляться новинами та підтримують один одного в нелегкі часи. Допомагають людям і волонтери. Збирають для них найнеобхідніші речі. Волонтери вчора нам дали одеяло, крім подушок, постельне дали. Одеяло, постельне і ще кое-що так. Два полотенця, жені і мені. У департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради кажуть, міркують, як вирішуватимуть проблему. Вони вже залучили проєктантів, які зробили попередні розрахунки на виконання капремонту згорілого будинку. Бюджет – понад 15 мільйонів гривень. Це дорого, тому обговорюють інші варіанти забезпечення постраждалих кам'янчан житлом. Перший шлях – із існуючого житлового фонду запропоновується квартира і виділяється компенсація на виконання ремонту цієї квартири. Другий шлях – вичитується, скільки необхідно мешканцям виділити компенсацію на придбання їми самими квартири. У згорілому будинку проживали 54 мешканці. Наразі більшість з них тимчасово перебралися до родичів, інших розмістили в місцевих гуртожитках. Остаточне ж рішення, як розв'язуватиме проблеми з житлом для постраждалих, міська влада ухвалить в першій декаді липня. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські стрільці знов взяли в руки гвинтівки та пістолети. Карантин послабили і в Дніпрі стартував чемпіонат міста з кульової стрільби. Він зібрав майже 100 спортсменів. Змагання на базі спортивної школи Олімпійського резерву номер 1 триватимуть 3 дні. Медалі виборюватимуть у 3 категоріях – серед дорослих, юніорів і юнаків. Про перший день турніру дивіться просто зараз. Міський чемпіонат з кульової стрільби проходить на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Через пандемію коронавірусу карантинні обмеження позначилися і на спортивних змаганнях. Перед початком змагань всім спортсменам роблять температурний скринінг. У зв'язку з тим, що дозволяється не більше одної людини на 10 квадратних метрів, відстань більше метра між людьми, ми все прорахували і виписали на 3 дні, щоб кожен приходив на свій час, щоб ми оплатили більшу кількість людей. Взагалі тут більше 100 спортсменів буде. 16-річна Анастасія Жиголенко займалася різними видами спорту, поки не зупинила свій вибір на стрільбі із пневматичного пістолета. Займається вже 3 роки. Це цікаво. Це увлекло якось. Я теж, відповідно, пробувала достатньо кількість спорту, але це прям за душу взяло. Я стараюсь ні о чому не думати. Або просто думати о тому, що мені зробити краще, щоб улучшити результат. Щоб підтримувати належну фізичну форму під час карантину, Анастасія виконувала специфічні вправи вдома. Я тренувалась вдома, старалась,
каждый день тренироваться. Берешь большую бутылку и начинаешь поднимать, при этом тренируя мышцы, чтобы они не забыли все движения. Кожен спортсмен протягом визначеного часу має зробити по 60 пострілів у мішень. Вони розташовані на відстані 10 метрів. За сумою очок потім рахують кінцевий результат. Учасник змагань Олексій Ганжа каже, він інтуїтивно відчуває, влучив чи ні. Когда я чувствую, что я сделал это правильно, то я могу сказать, куда, где находится этот выстрел и в какой он отметке 9-10. В іншому турі змагання з пневматичної гвинтівки. Це уважно прицілюється в мішень майстерка спорту міжнародного класу Вероніка Скоріна. Лунає постріл, куля влучає в десятку. Головне тільки як слід налаштуватися, каже спортсменка. Всі настраюються по-різному. Я, допустим, стараюся оградити себе від зовнішнього світу, тому що будь-які емоції можуть помішати, як хороші, так і погані. Поэтому настраиваться именно на стрельбу, вспоминать технику, как ты делаешь выстрел, как это все должно происходить правильно, и все будет хорошо. Настрій, врівноваженість і витримка – найголовніші складові успіху в кульовому спорті. Цьому вчать з перших тренувань, кажуть тренери. Коли діти маленькі, для нашого спорту це головне – устойчивість, нарабатування устойчивості, видержки, тому що в нас же не біговий спорт, у нас треба іменно стояти, лежати, сидіти. Це так достатньо для дітей складно бути неактивними, навчитися видержки бути в одному положенні. Тренери та судді, підсумовуючи перший день змагань, наголошували, тримісячна пауза у тренуваннях спортсменів вдалася в знаки. Результати свідчать, практики бракує. Щоб відновити форму, стрільцям знадобиться час. Я дивлюсь по результатам, то є таке слово, як закисло. Вони сиділи там 3 місяці без роботи. Це треба пару місяців, щоб пройшло, мінімум 2-3 місяці. То, що вони фізично в формі, так, але на спортивній кульовій стрільбі в тому вигляді, на тому рівні, де ми плануємо змагатися, це вже 70% є психологія. А психологія, вона загартовується, тренується тільки в змагальних умовах. Змагання з кульової стрільби в тирі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 триватимуть 3 дні. Це міський чемпіонат для спортсменів, гарна перевірка сил напередодні відповідальних обласних і всеукраїнських стартів. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». По слідах Олександра Поля дніпровські журналісти першими відвідали екскурсію, присвячену нашому відомому земляку. Створили її місцеві історики в рамках програми «Рік Олександра Поля». Маршрут подорожі – це 14 місць, які нерозривно пов'язані з життям та роботою відомого краєзнавця, археолога та громадського діяча. На екскурсії побували й журналісти «Відкритого». Залізничний вокзал Дніпра – перша зупинка тематичної екскурсії, що присвячена нашому земляку і першому почесному громадянину міста Олександру Полю. Історики кажуть, це не випадково, бо саме завдяки відомому краєзнавцю та підприємцю наприкінці 19 століття на території Катеринославської губернії з'явилося залізничне сполучення. Десь з середини 1860-х років, коли знайшов Криворізьку руду, він розумів, що необхідно розвивати промисловість, а без залізниці це було неможливо. Зв'язати треба було Донецький вугільний басейн і Криворізький залізничний басейн залізницею для того, щоб дешевше була руда і вугілля, і відповідно з'явилися нові заводи. Ця будівля на розі Катеринославського бульвару та проспекту Яворницького також пов'язана з ім'ям Олександра Поля. Зараз тут училище культури, а раніше була міська дума Катеринослава. Саме тут Олександру Полю вручили звання почесного громадянина міста. В екскурсію по слідах нашого видатного земляка не могли не включити й будівлю, де Олександр Поль прожив із родиною понад 15 років. Звідси він ходив на засідання в дворянське зібрання до Потьомкінського палацу. Якщо треба було якісь питання вирішувати по губернській лікарні, як по чесному почителю, ось, будь ласка, тут 2 хвилини. Як парафіянин Преображенського собору, він ходив молитися у цей Преображенський собор. Екскурсія складається з 14 точок. Тут і колишній будинок губернатора, і Маріїнська жіноча гімназія, і Потьомкінський палац. Кінцева зупинка тематичної подорожі – Севастопольський парк. Наразі тут проходять розкопки. Історики припускають, саме тут може знаходитися місце поховання Олександра Поля. А так як ми зараз знаходимося заложниками ситуації карантину, даний маршрут є в тестовому режимі. Только мы выйдем из рамок карантина и сможем
привлекать жителей города и также им показать туристический маршрут. Ця екскурсія – тестова версія. На неї запросили тільки представників дніпровських ЗМІ. Коли мандрівка стане доступною для всіх, можна буде дізнатися по завершенню карантину в туристичному центрі. Кажуть, ціна за таку історичну подорож буде символічною. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Герої у білих халатах. Напередодні професійного свята у Дніпрі привітали медиків лікарні імені Мечникова. Сьогодні це один з провідних медзакладів регіону. Спершу вони були на передовій, рятуючи поранених з зони бойових дій. Нині вони на передовій боротьби з COVID-19. Представники обласної влади подякували медикам за віддану роботу та побажали міцного здоров'я. Та вручили відзнаки, наручні годинники та почесні грамоти. Вони виконують 20 тисяч операцій в год, 40 тисяч наших больних проходять через всі наші відділення лікарні Мечникова і 300 тисяч через цю поліклініку, яка ежедневно приймає 500 і більше чоловік. Дуже велике кількість людей, які ежедневно совершають невидимий подвиг, тому що вони знаходяться рядом з фактичною болью чоловіка і постараються його спасти від цієї болі, стараються спасти його здоров'я і його життя. Під час пандемії до їхньої роботи прикута увага всієї країни. Вони рятують людські життя, отримують за це скромну фінансову винагороду, але у майбутнє дивляться з оптимізмом. 21 червня своє професійне свято відзначають медики. Наша знімальна група поспілкувалася з представниками цієї професії. Про особливості своєї роботи вони розповіли Юлії Демченко. Галина Олександровна, а як ви себе чувствуєте? Сейчас, в данный момент. Спасибо. Уже лучше немножко еще. Отечность осталась на ноге. Взимку, коли снігопади, восени та навесні під час ожеледиці у лікаря-ортопеда-травматолога Уляни Сорочинської пацієнтів завжди вдосталь. В день їх буває зо два десятки, у кожного розповідає власна історія та проблема. Комусь треба призначити курс лікування, а комусь порадити програму для реабілітації. Самая частая травма, которая встречается в поликлинике, это закрытый перелом лучевой кости в типичном месте. У родині Уляни Сорочинської вона і її чоловік лікарі. Обидва звикли до щільного графіку та постійного потоку людей, яким потрібна медична допомога чи консультація. Поза роботою про роботу не говорять. Вона сама знаходить їх скрізь. Пацієнти телефонують та просять фахових порад. Звісно, мені, як будь-якому чоловіку, це не завжди подобається. Вот. Особливо, коли ти вдома сидиш в сім'ї, да, і тут тобі дзвінок. Але відказати я не можу. От не можу і все. А у Тетяна Олександрівна у поліклініці номер 6 працює медичною сестрою. Вже 30 років у професії і змінювати її не збирається. Отримавши диплом інженера, вона згодом зрозуміла. Її покликання – допомагати людям. Зараз працює у денному стаціонарі. Комусь ставить крапельницю, комусь робить укол чи перев'язку. Зокрема, лікувала і Юрія Михайловича. Після багатьох крапельниць, каже чоловік, на руках жодних синців. Відчувається легка рука медсестри. Безболезненно, без синяків, акуратно, включаються бактерицидні лампи, тут чистота ідеальна, соблюдається порядок повністю по протоколу Мінздрава. На невеликі заробітки Тетяна Олександрівна не скаржиться. Каже, любить людей і робить свою роботу з радістю. І треба любити цю професію, розумієте? Коли робиш те, що вмієш, і те, що тобі подобається, нічого не важко. Ну, зарплати хотілося б більше, але... І під час карантину, і після нього будь-якої пори року вони лікують, рятують, реабілітують. За медичними масками на їхньому обличчі легко розгледіти втомлені очі, але складно посмішку. На наше прохання Тетяна Олександрівна знімає засоби індивідуального захисту. Яке хоре втілення. Боже, як вам личить. Ось таке обличчя мають професіонали, які щиро закохані у свою справу. Головне, щоб за таку відданість роботі вони завжди мали ще й гідну винагороду. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай на ваших обличчях сяє така ж посмішка – щира та душевна. На цьому в мене поки що все. Гарних вам вихідних, бережіть себе та своїх близьких.